До нас дотелефонувався Олександр Качура, народний депутат фракції «Слуга народу». Він на зв'язку. Це добре. Доброго дня. Сам подзвонив чому? Доброго дня, Олександре. Доброго дня, Олександре. Дивіться, я так розумію, що ця вся історія, яка склалася, вона ще не є однозначною. Треба все-таки більш зважено, я думаю, профільному міністерству з цим питанням обдумати, оскільки в нас на сьогоднішній день окупований Крим, у нас продовжується на сьогоднішній день війна, тобто дуже великий сегмент телеканалів, які ведуть антиукраїнську, фактично пропагандистську діяльність. Тому мені здається, що всі телеканали, які на сьогоднішній день пропагують український, тим більше, що це кримсько-татарський канал, який безпосередньо є місточком зв'язку з великою частиною населення Криму. Тому нам треба дуже зважено до цього питання відноситися. Я сьогодні направляю відповідне депутатське звернення для того, щоб провели перевірку, на підставі чого було зупинено фінансування вашого телеканалу.